Декілька місяців назад ви з знімальною групою приїздили до цього будинку. Тут роздавали людям гуманітарну допомогу та вмовляли людей виїхати. Невеличкий прильот посікло вхідні двері під'їзду. Тоді люди не постраждали. Але з неділю назад відбулось влучання. Будинок загорівся, провалило декілька поверхів влучанням. Тут загинула цивільна особа. Постраждали були діти та інші цивільні. Людина, яка загинула тут, намагались відкопати близько двох діб. Влучання відбулось між третім та другим поверхом, після чого будинок загорівся.